Про головне на цю мить далі у випуску «Суспільне новини». Доброго ранку. До 6 зросла кількість загиблих у Харкові, написав у телеграмі міський голова Ігор Терехов. Після опівночі росіяни вдарили по місту шахедами. 10 людей отримали поранення. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджено 9 багатоповерхівок, 3 гуртожитки, низка адміністративних будівель, АЗС, магазин і авто. З опівночі в Україні тривала дронова атака. За даними повітряних сил Збройних сил України, БПЛА з Чорного моря через Миколаївщину ввійшли до Херсонської та Полтавської областей. Згодом змінили курс на захід. Під ранок, як повідомили кореспонденти Суспільного, вибухи пролунали на Хмельниччині. ППО працювало і на Київщині. О 4-й годині Росія здійснила пуск крилатих ракет із 195 МС. Крім того, з Чорного моря запустили і ракети типу «Калібр». Вибухи лунали у Запоріжжі. Основними цілями були прикордонні області, а також Київська та Вінницька, повідомили у повітряних силах. Коли він прокидається від нічних тривог, щоразу спускається до підвалу. Хлопець з Одеси і його сім'я об'єднали мешканців будинку через ідею обладнати підвал під укриття. Сьогодні в ньому не тільки безпечно, а й цікаво, бо тут проводяться майстер-класи та змагання. Про незвичайне сховище у звичайній багатоповерхівці докладніше у сюжеті моїх колег. Приходилося нам сюди спускатися тільки коли ми робили якісь ремонтні роботи. На жаль, зараз ми дуже часто сюди спускаємось. Практично кожного дня і ночі. Я навіть спускаюся вночі, коли просинаюся від пострілів ПВО. Дуже лячно, в підвалі більш безпечно. Іноді я сюди приходжу пограти з друзями в теніс. Один раз було, що я готувався до контрольної роботи, і тут було зручно доготуватися, бо почалась повітряна тривога. На початку було тут дуже брудно, багато сміття, не було світла, не було ніяких умов. Мешканці будинку вирішили це сміття, яке накопичилось за багато-багато років, вичистити. Одні привезли ці поддони, другі зробили з цих поддонів лавки. Мешканець нашого будинку провів освітлення так, що коли навіть в будинку немає освітлення, в цьому приміщенні є. Все почалося з того, що ми разом з батьком прибрали, виносили сміття. Потім вже тут я пам'ятаю, як я сидів з батьком, там був ще на сусід мешканець будинку цього. Ми робили скамейки ці. Ми зібрали стіл з татом тенісний. Чутно вибухи, але не так, як ти, коли знаходишся в квартирі. Тут безпечно, тут є примусова витяжка, тут є запас води, санітарні умови є. Іноді до ранку залишаються люди, тут сплять. Анна Терзівець, Надія Діновська, Сергій Романенко. Суспільне новини. Атака Ірану на Ізраїль може містити рій безпілотників «Шахет» та крилаті ракети. Про це повідомляє CBS News, посилаючись на розвідку США. За оцінками, атака може відбутися в період від 5 квітня до 10-го, коли закінчиться Рамадан. Два неназнані американські чиновники заявили Sky News, що будь-які можливі дії Ірану, швидше за все, будуть спрямовані не проти військових або розвідувальних цілей. Вашингтон також розглядає можливість нападу Тегерану на американські активи в регіоні. Раніше Іран пообіцяв жорстку відповідь на авіаудар, завданий у понеділок по його консульству в столиці Сирії – Дамаску. У пункті пропуску Гребенне-Рава-Руська частково відновили рух вантажівок. Польські фермери, котрі під час акції протесту обмежують рух транспорту, пропускатимуть на в'їзд до Польщі по 15 порожніх ваговозів щодоби. Про це у Фейсбуці повідомляє Державна прикордонна служба України. Перевізників закликали стежити за сповіщеннями від Укртрансбезпеки щодо черговості заїзду в пункт пропуску. Станом на ранок 4 квітня польські фермери продовжували блокувати рух вантажівок на пунктах пропуску Рава-Руська, Ягодин та Угринів.
Починаючи з 14 травня, українські абітурієнти складатимуть мультипредметний тест, який є пропуском до вступу у вищі навчальні заклади. Основний етап реєстрації для участі в ММТ стартував 14 березня і триватиме до 11 квітня. Анна Самара докладніше. Цього року, як і минулоріч, абітурієнти зможуть вступити у вищі на обрані спеціальності за результатами національного мультипредметного тесту. Станом на 1 квітня успішно зареєструвалися на участь в оцінюванні близько 200 тисяч людей. З них 196,5 тисяч хочуть здавати ММТ в Україні, інші – за кордоном. Результати Міносвіти оприлюднить у липні. У міністерстві Суспільному розповіли, що охочі вступити на фахову передвищу освіту можуть не складати тест. Проте для вступу до вишу він є обов'язковим. Є виняток, а це є особа, яка проживає на тимчасово окупованих територіях. Тоді вона може вступати за особливими процедурами, які адмініструє освітній центр Донбас Україна або Крим Україна. За словами Михайла Винницького, для пільговиків також винятку немає. Особа за пільгами все одно може вступити, але вона вступає першочергово на бюджетне місце. На сьогоднішній момент пільговиків є приблизно 10% в системі. Ми відвідали один зі столичних вишів, щоб дізнатися, чого тут очікують від цьогорічної вступної кампанії. Цьогорічна кампанія, вона обіцяє бути достатньо напруженою. Якщо це буде фінансування, спосіб фінансування змінюватися і буде суттєво зменшене державне замовлення, от і збільшена відповідно, тобто запроваджена грантова система, то треба розуміти, що як це буде відбуватися. Йдеться про часткову компенсацію державою тієї суми грошей, яка необхідна для навчання на тій чи іншій спеціальності. Відповідний законопроєкт нині перебуває на розгляді у парламенті. Якщо зміни до закону ухвалять, то вступники зможуть отримати такий грант на підставі підсумкового балу ММТ. Сергій Квіт каже, грантова система є альтернативою державному замовленню. Збережеться державне замовлення для тих напрямів підготовки, які, без яких держава, скажімо так, не може обійтися в цей час. От. Але сама участь держави буде меншою в фінансуванні. Президент Наукма розповідає, від початку повномасштабного вторгнення серед абітурієнтів попит збільшився на психологію, IT та залишився стабільним на фінансові, економічні та гуманітарні спеціальності. Анна Самара, Сергій Дунда, Суспільне, новини. На Волині побільшало безпритульних тварин, зокрема й через те, що їхні власники із початком повномасштабного вторгнення виїхали за кордон. Це непокоїть працівників Луцького комунального притулку, де нині утримують 2 сотні собак та 30 котів. Як тварин прилаштовують у родини, розкажуть мої колеги. Щодня працівники «Ласки» тричі виїжджають на відлов безпритульних тварин у Луцькій громаді, говорить директорка підприємства Оксана Богданюк. Відлов стерилізації, відпуск на місце відлову, вакцинація від сказу і лікування тварин, а також прилаштування тварин, як займалися, так і займаємося. До притулку привезли 3 безпритульних котів. Після огляду, вакцинації та стерилізації, каже фельдшер Дмитро Лисов, їх повернуть на місце відлову. Цей кіт до нас потрапив із переломом тазу. Йому було приписано спокій. Протягом місяця він сидить у нас в клітці, час від часу ми його витягуємо. Він вже почав ходити спокійно. Оксана Богданюк каже, в ласці є кішка та пес на тимчасовому перебуванні. Ось цей собака породи російська гонча чекає господаря з війни. 84% тварин стають безпритульними з вини власників, які допускають самовигул тварин, тварини губляться, або викидання тварин. І лише 5% тварин – це ті, які, власне, народились на вулиці. 2 тижні назад до нас потрапила собака з вулиці Володимирської, собі просто тинялася вулицями. Собаку забрали, простерилізували, пролікували. Коли зібралися повертати її на місце відлову, з'ясувалося, що ця собака мала колись власників, які виїхали в Польщу, а собаку просто випустили от на волю Божу на вулицю. Ну, куди цю собаку поверне? Собаку лишили на підприємстві на прилаштування, тому що велика, гарна собака, яка абсолютно залежить від людини. Протягом минулого року на підприємстві прилаштували в родини 110 котів та собак. Від початку цього року 30, каже Оксана Богданюк. Забирають близько 10 тварин в місяць, 10-12, це дуже мало. Я би хотіла, щоб це було в 2-3 рази більше, звичайно.
тому що кожна тваринка заслуговує на дім. Керівниця комунального підприємства каже, цього року на роботу підприємства з міського бюджету виділили 90 мільйонів гривень. З її слів, цього вистачає на усі витрати підприємства. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.